Чи є правда у світі? Де правда зарита? Чи є у правди межа? Межа правди з Юлією Винокур. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креатор.Буд». Компанія, якій довіряють. Доброго вечора. Ми працюємо, як завжди, у прямому ефірі, телефон студії 43 39 00. Генеральний партнер нашої програми відомий – це будівельна компанія «Креатор.Буд», компанія, якій довіряють. Перший тиждень адаптаційний після літа завершився і для наших тернопільських школярів. Та попереду цілий навчальний рік. Хвилюючим, як на мене, він є для першачків і відповідальним для 11-класників. Пропонуємо сьогодні долучитися до розмови учнів, батьків, вчителів, ну і, звичайно, усіх небайдужих до теми шкільної освіти України. Це «Межа правди» і ми починаємо. Система освіти в Україні – очима і учня, і учителя. Профільне навчання, зовнішнє тестування, 12-річна система, програма підручників і помилки – цих підручниках. Про що ще варто поговорити, як ви думаєте? Телефонуйте 43 39 00, ви можете залишити свої запитання, пропозиції в соціальних мережах, на сторінці нашого сайту, нашої телекомпанії. Ми чекаємо. Ну і, звичайно, телефонуйте, ще раз нагадую, 43 39 00. А зараз з приємністю я хочу вас познайомити з нашими гостями. Отже, Анатолій Крижанівський, директор Тернопільської української гімназії імені Івана Франка, вчитель. Вітаю вас, пане Анатолію. Добрий вечір. Дякую. І Василь Кирик, учень 11 класу Тернопільської загальноосвітньої школи номер 19, екс-голова учнівського парламенту. Вітаю, Василь, вас також. Доброго вечора. Доброго вечора. 1 вересня, тиждень тому було. З яким настроєм, хочу обох запитати, і вчителя, і учня, ви прийшли 1 вересня? Ну, як зазвичай всі вчителі, вони заскучали за дітьми. І тому ми чекали всі першу версію, як діти, так і педагоги. Я думаю, що в Тернополі і в нашій Україні рідній немає такого педагога, який не чекав цього свята. Це свято, це дійсно свято, тому що ми хочемо зустрічі дітей, ми хочемо бачити їхні очі, ми хочемо бачити їхні, чути їхні думки. Тому 1 вересня – це щось високе. Дякую за високе. Василю, не повірю, що для учнів таким вже є високий початок навчального року. Ну, можливо, і з одної сторони ні, але все ж таки. Ми 3 місяці не бачили рідні школи, не бачили рідних вчителів, не бачили ні однокласників, нікого. І хочеться, є якесь бажання, душа рине до школи, розумієте? І тим більше, я є учнем 11 класу, і для мене це вже останнє 1 вересня, розумієте? От. І воно якось особливо закрадається в душі, в пам'яті. І це для мене особливе свято. От. Ми на межі правди. Хочу вас запитати, чи не боїтеся ви, Василю, зустрітися з вчителем? Правда, ну, не своєї школи, і директором не своєї школи, і це полегшення. Розумієте, зустрічатися з вчителем – це для нас буденна справа. Ми кожного дня бачимо різних вчителів, вчимо різні предмети і спілкуємося з різними людьми. Тому, я думаю, для мене не є якоїсь проблемою поспілкуватися в хорошій атмосфері з хорошим вчителем та директором. Дякую. Пане Анатолію, чи не боїтеся зустрітися і почути правду на межі правди від учня? Ні, ну, навзаєм. Мені теж дуже приємно. Я бачу такого прекрасного випускника 19-ї школи. Я дуже радий, що я сьогодні ми можемо з ним гарно поспілкуватися на предмет нашої тернопільської всеукраїнської освіти. Тоді продовжуємо. Готуючись до програми, на сайті нашої телекомпанії ми розмістили опитування. Чого бракує українській освіті? І 3 варіанти відповіді. Матеріально-технічного забезпечення – 30%. Кажуть так. Досвідчених вчителів, як ви думаєте, скільки вважають? Я думаю, 30%. 10%. Всього лише 10. І дітей, які прагнуть навчатися, Василю? Ну, 60. Що залишилося? Ну, 60, що залишилося, треба було скоріше запитати. Отже, матеріально-технічне забезпечення – 30, досвідчених вчителів – 10. Дітей, які прагнуть навчатися – 60. Чому так вважають наші глядачі? Прошу. Ну, перш за все, почнемо, так як ви вже почали, з матеріального забезпечення, так? Третина вважає, що воно є недостатнім. Ну, це важко сказати, тому що є різні школи і різне фінансування з цих шкіл. Якщо в одній школі воно може бути недостатнє, то в іншій школі його може бути і воно може бути і достатнє, розумієте? От, і я точної відповіді такої дати не можу.
Але очима учня сказати можу, що на сьогоднішній день в більшості школах міста Тернополя є достатнє забезпечення, як матеріальне, так і забезпечення досвідченими фахівцями, тобто вчителями, і забезпечене учнями, які прагнуть навчання. Ви до яких належите? Я належу до учнів, які прагнуть до навчання, тому що це все ж таки 11 клас, це випускний клас, це клас, в якому потрібно підготуватись до зовнішнього незалежного тестування, від якого буде вирішено, можливо, навіть і подальше моє майбутнє. Тому я вважаю, що цей клас є важливим, і я прагну навчатися зараз, іменно в цей момент. Дякую, Василю. Вам, пане Анатолію, 30, 10 і 60. Матеріально-технічне, досвідчені вчителі і учні, які би того хотіли і бажали використовувати. Я десь можу погоджуватися з Василем, безумовно, але все-таки як педагог, як керівник закладу, який працює вже протягом багатьох років, все-таки трошки в нас є проблеми. І матеріально-технічне забезпечення, про яке хочемо, не хочемо, але ми про нього говоримо, і воно десь є, якщо не на перших ролях, але досить велику роль відіграє, то в тернопільських школах, напевно, трошки важко з тим. Ну, завдяки батькам, і нам десь вдається це все вирішувати, і зрозуміло, що це все покращується, можливо, не так, як би воно хотілося. Я думаю, що сучасний стан української освіти і тернопільської, зокрема, я би сказав, що тримається на вчителю. І я думаю, що дуже високий відсоток висококваліфікованих, класних вчителів, вчителів з великої букви. І, власне, країна зараз переживає не найкращі часи. І зрозуміло, що освіта є відображенням тих всіх процесів, які відбуваються. Але галузь освітянська, я вам скажу, тримає не просто на плаву, а тримає планку. Навчає дітей, і це завдяки вчителю. Вчитель все-таки в нас хороший вчитель. Багато хороших вчителів є, і завдяки вчительству ми маємо ті результати, які маємо. Дітей ми мали завжди хороших. Так що наше завдання – навчати цих дітей. Щоб хороші попри діти все. Прагнули би навчатися, як вважають наші глядачі, принаймні 60%. Так. Я дякую вам обом. Традиційно запитую на межі правди, чи готові ви говорити правду? Пане Анатолію? Звичайно. Василю? Так, правда тільки. Якщо так, то мірили правду. Отже, 5 коротких запитань і прошу 5 коротких відповідей. Перші 5 запитань ваші, пане Анатолію. Учень для вас – це хто? Учень в сучасних умовах – це людина, з якою нам хочеться працювати. А активний учень – це який? А активний учень – це учень творчий, який ставить проблеми, який ставить запитання і знає, і вміє, і хоче їх вирішувати. Учитель – це талант чи професія? Ну, я би поєднав. Це покликання, це талант і професія. Педагог – відповідальний за тих, кого навчає? Звичайно. Чи потрібно чекати вдячності від учнів? Ми чекаємо завжди вдячності від учнів. А я вдячна вам за правду. Дякую. Василю, ваші запитання також в очі глядачам, прошу. Учитель для вас – це хто? Учитель – це та людина, яка супроводжує нас від першого класу, тобто від перших наших кроків, від першого нашого досвіду. Вчитель – це та людина, яка фактично є другою мамою або другим батьком. Тобто це та людина, яка допомагає нам йти по життю і вчить нас життю. Ну, вже так аж не захваліть. Я ж вже так, боже мій, вже як на екзамені. Але якщо це правда, то я її приймаю. А учитель завжди правий? Знову ж таки, це питання є досить спірним. На мою думку, більше вчитель правий. Тому що вчитель знає на досить високому рівні свій предмет. Учень може і не погоджуватися з деякими запитаннями чи думкою вчителя, але знову ж таки, в більшості випадків вчитель є правим. Хто в житті для вас є авторитетом? Хто в житті є для мене авторитетом? Конкретних осіб таких немає, але я думаю, що це близькі родичі. І, ваші батьки, так? Так, це є батьки, рідні мої. І я стараюсь дивитися на них і брати з них приклад. Ну і також другим авторитетом це є вчителі наші, які нас направляють. Це є люди, які допомагають нам по життю. А чи потрібно учням бути вдячним учителям? На мою думку, так.
потрібно бути на 100% вдячним саме вчителю, тому що вчитель – це та людина, яка дає нам життєвий досвід, яка вчить нам різним наукам і допомагає нам просто вийти в життя. А про що мрієте? Про що я мрію? Угу. Ну, на сьогоднішній день моя найбільша мрія – це, напевно, здати на високі бали зовнішнє незалежне тестування. Це настільки важливо для мене зараз, що не залишається більше про що мріяти. Ну і, звісно, мрію, щоб всі були здорові і живі на сьогоднішній день. І щоб все було гаразд в Україні. Нехай ваші мрії збуваються. Дякую за відвертість і правду вам. Сьогодні на вулицях Тернополя ми провели опитування, чого бракує українській шкільній освіті, переваги та недоліки, чи не важко навчатися учням, які легші, а можливо, які складніші предмети. Цікаво слухати? Давайте послухаємо і обговоримо. Увага на екран. В першу чергу, бажання дітям вчитися. Вони не мають бажання вчитися. А щоб було бажання вчитися, мабуть, треба, ну, навіть не знаю. В першу чергу, дітям бажання вчитися. Це батьки повинні їм давати того бажання, бо батьки не дадуть, то ніякий вчитель, ніякий педагог, ніхто не допоможе. Тільки батьки повинні допомагати дітям. Деякі то важко, не всі. Наприклад, то математика. А решта, які любиш найбільше уроки? То фізкультури відносно. Зараз дуже якимось складним навчання, тому що вже з самого початку от в школах навантаження дуже велике. Вже дають і німецьку мову, і англійську, навіть в дитячих садочках там вже є якась англійська мова. Діти зараз, наскільки я розумію, значно розумніші, ніж, мабуть, ми були в свій час, розумієте? Я вважаю, ну, знову ж таки, не з власного досвіду, але враховуючи те, що чула, що не просто так це все відбувається. Все еволюціонує, діти розумнішають, народжуються вже з іншими, можливо, розмовами здатними, розумнішають, тому, відповідно, це я думаю, мабуть, що це вимога часу. Можливо, коли моя дитина піде до школи, я так не буду говорити. Але, значить, треба вчити, треба займатися дітьми для того, аби вони це мали. Ну, як на мене, якщо б все це взяли, мабуть, їм буде легше жити в житті. Програма не заважка, але потрібно вчитися. Це моя особиста думка. Потрібно хотіти цього. Каже, от тобі не важко навчатися? Ні. В класі? В шостому. Не важко тобі навчатися? Який предмет дається? От найскладніше, найпростіше? Найпростіше – фізкультура, а найскладніше – нема. Тобто все на ні, так. А якими оцінками можеш похвалитися? Одинадцятком. З моєї точки зору немає таких речей. Мені школа подобається. З математики є трохи важка. Там нові книжки нам дали, там важко. З математики і все, чи ще якісь предмети? З математики, інформатика з'явилася важкі. І українська мова, українська література. Ну, я погоджуюсь з людьми, які дали інтерв'ю. В принципі, важко зараз навчатися. Та й завжди було важко навчатися, тому що дуже багато предметів діти вивчають, і програми складні. Ось, але я думаю, що кожна дитина повинна бути вмотивованою. От тут авторитетом має те, що говорив Василь, я з ним на 100% погоджуюсь, авторитет батьків, і відповідно повинні будувати, розбудовувати, формувати авторитет вчителя. І тоді дитина буде вмотивована, схоче йти до школи, і їй буде добре вчитися протягом всього навчання. Я хотів, що мене дуже тішить, що дітям дуже подобається предмет фізкультура, тому що я думаю, що це дуже зараз важливо, бо десь мені здається, в якийсь момент трошки втратили це, а це здоров'я зберігаючі речі, і я думаю, що це дуже добре. Що ти зауважив? Ну, перш за все, ви правильно підмітили, що учням найбільше подобається фізкультура. А чому саме фізкультура? Дуже часто згадувалися такі предмети, як математика чи інформатика. Вони є на сьогоднішній день трішки складними для учнів. Можливо, для тих учнів, які будуть займатися по життю вже математикою, вони для себе обрали і люблять її, їм цей предмет йде легко. Але, знову ж таки, іншим учням, простим учням, ці предмети даються досить важко. А фізкультура, вона не вимагає від себе якихось сильних розумових здібностей, чи навіть фізичних здібностей. Тобто все йде за легкою програмою, це просто є здоровий спосіб життя.
Добре. Рухаємося далі. 4339-00 телефон нашої студії. Якщо ви були школярем, можливо, ваші діти зараз навчаються в школі, можливо, ви безпосередньо чи ти навчаєшся в школі, телефонуй. 4339-00. Пане Анатолію, от коли ви закінчували школу, ну, так як Василь зараз, ким ви мріяли стати, як і чому саме стали вчителем? Ну, бачите, але дуже прошу вас їх коротко, бо в нас дуже багато. Коли я закінчував школу, я спочатку хотів стати офіцером. Батьки мене переконали, що це не слід робити, тому що все-таки тоді Радянський Союз, така держава була, і ці професії були так наверху. Пізніше десь в мене було бажання стати медиком, хоч мені дивно це зараз, бо, напевно, було б мені важко володіти цією професією. Ось, а потім мені вдалося поступити в класичний університет, Львівський національний університет, на математичний факультет, і після цього вже, ну, напевно, університет повинен готувати викладацький склад, але, напевно, дуже багато викладачів, і це дуже складно було, і все-таки більшість після класичних університетів опинялися, даруйте, переходили до школи. Тому десь вже, починаючи там з третього курсу, я був свідомий того, що я буду працювати в школі. Ну, а потім воно вже почало мені подобатись, тобто я не можу... Подобатися, ви любите свою професію? Люблю, звичайно, люблю. Добре. Василю, фінішна пряма в загальноосвітній школі. Що далі? Які бажання, ким стати? Бажання, ким стати? Ну, на мою думку, було б добре, якби я поступив в медичний університет. Я відчуваю за собою якийсь потяг до цього. Я думаю, що це буде на сьогоднішній день найкращий варіант для мене. Добре. Пане Анатолію, ви який є директор і педагог? Строгий? Вимогливий? Ну, якщо хочу таким бути, хотіло б це бути. Є три стилі керівництва. Ну, я не скажу, що я авторитар, ну, тобто до жодного стилю не видно, але думаю, десь більш між демократичним і ліберальним директором я десь є. Василю, а ви очолювали учнівський парламент? Так. Що це вам дало? Але коротко. Дало. Це мені дало великий життєвий досвід. Дало досвід в тому, як... Же той життєвий досвід? Скільки вам досвід, років? Досвід співпрацювати з людьми, комунікабельним став. Тобто я можу... я вийшов на новий рівень спілкування, розумієте? І саме парламент був цим поштовхом, який допоміг мені це все зробити і здолати. Тобто, скажіть одним рядком, парламент учнівський – це? Щоб зрозуміли, що це таке, що ви очолювали? Ну, учнівський парламент – це, ви маєте на увазі, тобто… Ну, щоб глядачі зрозуміли, бабуся в селі зрозуміла, так, що таке учнівський парламент? Учнівський парламент, він складається з представників різних шкіл, тобто учні представляють свою школу, ми збираємо всіх представників з різних шкіл. Тобто таке об'єднання з різних шкіл, для чого? Для того, щоб пропонувати свої ідеї або вносити певні, ну, не вносити, а просто пропонувати щось. Пропозиції вносити. Щодо навчального процесу. Так. І громадської роботи, я так розумію. Вдавалося? Прислухалися до вас? Ну, в деяких ситуаціях прислухалися, в деяких ні, в деяких допомагали, в деяких не могли допомогти, але в загальному, я думаю, що нам вийшло. Добре, дякую. Скільки зараз вивчають предметів в школі і чи всі вони потрібні? Прошу. Ну, на сьогоднішній день, залежно це від класу, чи там 5, 6, 7, кількість предметів збільшується. Ну, от ви зараз 11, 10 клас, я не знаю. У мене зараз 17 предметів. І сказати, що всі вони є необхідними, не можна. Для вас які потрібні, в першу чергу? В першу чергу це хімія, біологія, українська мова та література. Як для поступлення? Це для поступлення в вищий навчальний заклад. Лікарем. Але, знову ж таки, не потрібно забувати, що ці предмети інші даються нам не просто так. Вони даються нам для того, щоб ми могли хоча б на примітивному рівні їх вивчити. Тобто вони даються для ознайомлення. Зрозуміло. Дякую. Примітивний рівень вивчення. Він нам потрібен? 17 предметів, на вашу думку? Ні, так не можна говорити, примітивний рівень. Чи можна за 17 предметами тоді досконало їх вивчити, встигнути? Я про це. Ну, бо може якісь здається, залишитися що, і на Василь низькому рівні. Василь трошки надраховується, мені здається, що там, можливо, і більше предметів. Я з вами погоджуюсь, все-таки старша школа, середня школа має бути профільною. Ось. І тут не може бути іншого шляху. Ми вже в свій час, ще буквально недавно, переходили на ті рейки і думали, що вона такою буде. Як правило, в Європі і в світі це 3 роки навчання. Ось. І,
якщо б ми перейшли на цю профільну школу, зрозуміло, що тоді кількість предметів би зменшилася. Якщо б кількість предметів зменшилась, було б набагато більше уроків з того чи іншого предмету. І, наприклад, нашому шановному випускникові Василеві легше можна було б здобути знання з того чи іншого предмету, і йому легше можна було б тоді відповідно поступити в той чи інший вуз, який він хоче. Зрозуміло, що, наприклад, зокрема, якщо він хоче поступити в медичний, випускник класу там не передбачає кількість хімії відповідно тому, тій кількості, тій якості, які він хотів би. Зрозуміло, що це погано, і тому він, напевно, можливо, і допомагають йому інші вчителі, або так зване репетиторство, ось, бо іншого шляху немає. Ми до репетиторства ще повернемося. Ага. Але, розумієте, тут потрібно сказати наступне. Старша школа повинна бути профільною. Якщо старша школа буде профільною, кількість предметів має меншою бути, кількість уроків з кожного предмета має бути великою, дитина вибирає те, що її до вподоби, те, що її, до того, ті предмети, до яких вона має відповідні нахили. І зрозуміло, потім вона може вже свідомо, разом з батьками, разом з педагогами, вибирати той чи інший виш. От. Ну, на жаль, ми цього не маємо. В Тернополі в нас і по Україні в нас є зараз профільні класи. Профільні класи вони передбачають кількість годин, відповідно, більша. От. І, напевно, Василь працює в 19-й школі, я так розумію, що хіміко-біологічно, напевно, немає у вас профілю. Але я думаю, що в Тернополі є такі. І тут, напевно, тут вже ми підходимо до проблеми. Розумієте, напевно, Василеві треба було, напевно, все-таки поміняти старшу школу і перейти. А там, це можливо, взагалі можливо? От 10 чи 9 клас закінчив, перейти в іншу школу? Звісно, що можливо, тому що в нас от склався такий стереотип всіх учнів і батьків їхніх, що якщо ти завів дитину, на прикладі батьків, завів дитину в перший клас, то все, вона має відійчатися до 11 класу, закінчити своїм класом, своїм вчителям 11 клас, і потім вже йти в вищі навчальні заклади. Якби в нас була, знову ж таки, досконало оце профільне навчання, це стереотип він швидко б відпав, тому що ясно стало, що одна школа буде спеціалізуватись на одній темі, на одному профілі, а інші школи на зовсім іншому. І тоді вже дитина зробить свій вибір і сама перейде в ту школу, яка йому необхідна. А ви б захотіли? Ну, вже все, вже поїзд поїхав, але якби вибір. От є, наскільки я знаю, 15-й школі ліцеї медичний, це так, відкрився цього року. Не боялися б залишити свою рідну 19-ту школу і піти раді майбутнього? Ну, я не знаю, я вагаюся, досить сильно вагаюся, і, знову ж таки, я б не попав в цей медичний ліцей, тому що там набрали 10-й клас, який а ви вже в 11-му? А я вже в 11-му. Ну, хіба ще перейти 10-й клас? Зрозуміло. Микола Николин, директор комунального методичного центру науково-освітніх інновацій та моніторингу. Ми з ним розмовляли, взяли інтерв'ю, і давайте послухаємо його думку і говоримо. На мій погляд, є кілька недоліків, які б я хотів виділити. По-перше, наша освіта занадто часто реформується. Це одна із головних проблем, оскільки, ну, скажімо, є такий неписаний норматив, що потрібно хоча б одне покоління учнів, яке б мало пройти певний період реформ. У нас же ж реформи відбуваються по 2-3 рази на одне покоління. Це перший серйозний недолік. Другий серйозний недолік – декларативність наших реформ. Тобто автори реформ навчилися дуже гарно говорити, але, на жаль, не навчилися діяти відповідно до тих слів. Ну, от, скажімо, дуже модним у нас є так званий дитиноцентризм, і важко з ним не погодитися. Але, з одного боку, він справді більше попахує педагогоцентризмом, аніж дитиноцентризмом, коли все одно залишається домінуючою думка організатора колективу. А з іншого боку, він може мати таку доволі серйозну проблему, як прагнення перетворити дитину у законодавця МОД, якщо можна так сказати. У носія абсолютно великої кількості прав, яка нівелює, я б сказав, загальнолюдські і християнські цінності у стосунках між дорослими людьми, наставниками і учнями.
шановні колеги, рівень знань, від кого і чого він залежить, який він має бути, хто це визначає, чи для всіх і одинаковий, чому у нас всі прагнуть отримати найвищий рівень знань, щоб потім максимально всі піти до вищих навчальних закладів? Ну, бачите, власне, от ви кажете, всі до вищих навчальних закладів. Це проблема, ну, так, що, є, проблема. Що у нас зараз всі здобувають вищу освіту. Тобто кожен випускник майже закінчив вищий учбовий заклад, а що далі? Має далі бути, це вже мода, так, як, тобто, як пан Микола. Я тут з Миколою Миколаївичем повністю погоджую, і це проблема. Тому, тому так не може бути, тобто треба щось змінювати. І, власне, Микола Миколаївич вжив, що, можливо, дуже багато різних реформувань в нас, але я думаю, все-таки, що таке дійсно реформи за ці 20 років вже відновленої державності, реформи освіти в нас не було. Були якісь окремі, можливо, елементи, якісь краплення, щось відбувалось. А щось відбувалось, ну, можливо, для покращення і так далі. Це речі, які ми, подивилися, знаємо, і всі батьки про це знають, і 12-бальна шкала, і так далі, і так далі. Ось, я думаю, що все-таки реформа – це щось велике. І, можливо, ті, хто, ну, будемо говорити, ті, хто хоче про це говорити і хоче це робити, десь не розуміють лексичного значення реформа. Реформа – це великі, значущі такі перетворення, розраховані, можливо, на 10 років, можливо, трошки на більше. Значить, там чітко має бути прописано і форма, і зміст. От, і коли от, ці речі би відбувалися, зрозуміло, що, можливо, крок за кроком, можливо, ми би тоді отримали трошки іншу освіту. Ну, судіть самі. Ми щось змінювали, але в кінцевому результаті ми топчемося на місці, і таких значущих чи великих якихось звершень в цьому у нас немає. Знову ж таки, зовнішнє незалежне оцінення, оце є, це ж вкраплення. Це хороша ідея, прекрасна ідея, і я вважаю, що це потрібно робити. Але нам треба десь думати про те, якою взагалі має бути освіта. Тобто, ну, якою має бути початкова, якою має бути базова, основна і старша. Ну, ми про старшу вже трошки говорили, вона має бути профільна однозначно. Тобто це отут дійсно має бути реформування, і профільна школа має бути введена так, як воно повинно бути, і десь три роки дитина буде дійсно навчатися і зможе відповідний вуз. Тут проблема ще в нас є те, що після 9 класу, як правило, всі діти десь автоматично, десь вже ці стереотипи, що діти поступають в 10 клас і потім вже, от як результат, вже всі мають вищу освіту. Ми забули про професійну. Значить, нам потрібно продумати такі речі, щоб у нас десь готувалися ремісники. Значить, середній клас. Тобто, середній клас. Формувався. Ми зараз говоримо про малий бізнес і так далі, але все це тільки, як вже сказав Микола Миколаївич, десь просто декларації, а потрібно зрозуміло. Ці речі я вас робити. Мушу зупинити. Я вам дуже вдячна, бо час дуже стрімко йде. Василю, от про рівень знань. Чи об'єктивним показником є зовнішнє незалежне оцінювання, чи воно справді є незалежним? Що, чому ти більше довіряєш і тобі імпонує, чи класично там білети тягнути, здавати вчителям, чи тести? Ну, мені більше імпонують тести. Це справді є незалежні тести. А за допомогою цього тесту навіть дитина, яка має знання, але не має можливостей вступити, вона може здати на високий рівень і вона може вступити в відповідний вуз. Якщо вона здала, ну, на незадовільний рівень знань, це вже говорить про те, що вона не знає і що є учні, які більш достойні того, щоб вчитися в цьому вузі. Тобто це є така незалежна оцінка рівню знань. І я до неї схиляюся, тому що це є правильно. І кожен учень, кожна дитина має бути об'єктивно оцінена іменно тією оцінкою, на яку вона заслуговує, тим рівнем тими балами. Я зрозуміла. Дякую глядачам, які дивляться. 43-39-00. І давайте послухаємо нашого глядача. Доброго вечора. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Я от на рахунок об'єктивного оцінювання, ви тільки що говорили, зараз сучасні от вчителі, вони не звикли до 12-бальної системи, так же само, як учні. Наприклад, колись оцінювали знання на відмінно, це 5, трошки гірше 4 і так далі. А от, наприклад, зараз
вчителі можуть оцінювати учня 8, 7, 9. Вони не можуть об'єктивно сформувати свою оцінку відносно знання самого. Ми зрозуміли, а ви учень? Ви учень, ви навчаєтеся в школі? Я вже закінчив навчатися, в мене просто от діти є і дуже необ'єктивно оцінюють зараз дітей по 12-бальній. Зрозуміло. Дякуємо. Дякуємо. Ну, я не можу погодитися, шановний глядач, дякуємо за запитання, але все-таки 12-бальна вже багато років система працює, і все-таки це плюс, що у нас більше є балів можливості для того, щоб оцінити дитину. І ця вчителі знають прекрасно і володіють всіма відповідними критеріями, тобто оцінювання. Це добре, тому, що тут, розширилися оця так, градація. Добре, що розширилися, тому що, ну, пригадуєте, при ну, тут є 5, добі, є 5 там було... з плюсом, а 5 з мінусом. Ну, ми ж завжди ну, так пам'ятаєте. Ну, 5 з плюсом було, це ще непогано, правда ж? Але було 5, 4, 3, ну, 2, 1, це вже таке, розумієте? Тобто це вже тобто... це важко. Розумієте, зараз це добре. Може, не дотягує до четвірки, може але... полемізувати, шановний що глядач, чи хтось інший, що там 10-бальна, можливо, мала бути інша, але 12-бальна, вона теж, вона дуже добре розділена. Я думаю, що це є плюс, і добре, що вона є, і тут зараз нам не потрібно вже десь повертатися. Василь, я, мабуть, комфортно? Також погоджуюся з Анатолієм Васильовичем і не погоджуюсь з глядачем, тому що чим більший бал, тим об'єктивніше можна виставити оцінку. Похибка деяких, менша, так? Так, менша похибка. В деяких вузах є 100-бальна система, і там ще менша похибка. Тобто саме оцей велика амплітуда цих балів дозволяє якраз і об'єктивно виставити оцінку. А ви отримували 5, 4, 3, 2? Ви вже проходили це чи ні? Ні? Ви якраз попали вже. Добре, вже людина нового покоління. В п'ятому класі щодо оцінювання. Ну, наскільки я знаю, що перше півріччя це нововведення не оцінює дітей. Бачите, так? Ну, я не скажу, що так. Значить, нам є рекомендація в першому семестрі п'ятикласники в гімназії, це першокласники, їх не оцінювати. Ну, не скажу, що ми дуже великі широкі таке в Тернополі збирали коло, обговорювати, але я думаю, більшість все-таки не розуміють. Я так, і я не можу зрозуміти. Тобто у них такі це. Канікули щодо оцінювання? Ні, розумієте, ну, спокон віки було. Після початкової школи завжди п'ятий клас, це була проблема. Це була проблема завжди, тому що там, як правило, так будемо по-простому говорити, один вчитель, тут зразу йдуть на... А можливо, це добре тоді? Полегшення є таке для дітей? Ну, я от бачу, я вже зустрічався буквально тиждень, трошки більше, ми як тиждень працюємо, перший день батьки прийшли, зразу запитують, а чи нас будуть оцінювати? Тобто батьки самі хочуть оцінювати. І зрозуміло, що вчителі завжди, ну, я розумію, що є відповідні директивні документи, але вчителі завжди будуть знаходити тоді якісь значки, над якимись іншим чином, але оцінювати потрібно, тому що це праця дитяча. Потрібно якось їх заохочувати, потрібно оцю вмотивованість тримати. А якщо ми десь її розірвемо і все, можливо, це питання десь полемічне, але я думаю, що вона в більшості для нас педагогів не зрозуміла. Дякую, дякую вам. Я думаю, батьки учні 5 класу і самі учні почули вашу думку. Наступна думка нашого глядача. Доброго вечора. Вітаємо вас. Доброго вечора. Мене звати Олександр. Мені хотілося б, може, таку більше репліку сказати. Ви знаєте, мені здається, що от наша сучасна освіта – це такий рудімент від радянської освіти. Бачите, вся ваша розмова зводиться тільки до оцінок. Хто, тобто, от, як в Радянському Союзі було, хороший – це 5, а хто не розділяє, тому 2. І от ми забули, що основний принцип освіти – це зробити розумові здібності розвивати людей, а не завчати певні якісь догми. Може, від того ми так зациклюємося на оцінках, а не на тому, щоб людину розвивати від самого початку розумові здібності. Тобто сприймати інформацію, аналізувати її, причому та інформація має бути всебічною. І тоді вже кожна людина робить свій висновок. А оцінка – це все вже вторинне, на мій погляд. Удачі нам всім! Дякуємо, Олександре. Отако є думка, вчити життю, навчати життю, не про оцінку. Я погоджуюсь в цій частині, першій частині, коли сказав глядач щодо того, що ми є десь ще частинкою радянської школи. Я вважаю, що так, радянська доба вже давно минула, ми на 20-21 рік вже нашої відновленої незалежності. На жаль, ми залишили цю систему освіти, але ми не прийшли до своєї
до своєї національної української освіти. Тобто ми десь, от те, що я ще раніше говорив, тобто ми не виробили чітко, власне, якийсь стратегічного плану щодо розвитку своєї освіти. Ми десь робимо якісь крочки, але чітко немає і по формі, і по змісту. Але щодо другої частини, я десь в чомусь не погоджуюсь, все-таки оцінювання це вже як результат. Просто, можливо, так сьогодні наша розмова десь вийшла. Запитав глядач, ми дали відповіді, давайте на тому не зупинятися. Так, погодимо. Я все-таки багато років працюю в освіті, і зараз сучасний вчитель працює, власне, над змістом. Він старається, щоб дитині було комфортно, щоб дитина дійсно отримала. Зараз інноваційні великі процеси. Вчитель старається йти в ногу, працює. Тому тут я не можу так же. Я не про освіту, я про якість знань і про репетиторство хотіла би запитати у Василя, але давайте послухаємо глядача. Тоді відповідь. Доброго вечора. Добрий вечір. У мене таке запитання. Як повинні батьки реагувати, коли в першому класі виставлені оцінки? Дякую вам. Як? Ну, а тут навпаки, бачите, в п'ятому класі так, шкодують, бачите, а тут перший клас всі з оцінками. Ну, в гімназії в нас немає перших класів згідно загальноосвітньої школи. Так, у вас немає початкової школи. Я знаю, що чітко рекомендації і отримали наші педагоги, і перші класи, і другі. І я думаю, що вони прекрасно знають, як можна заохотити дитину, і оцінок не виставляють. Я не знаю, що це за випадок, це може десь якийсь, я не можу. Я можливо, не думаю, нехай би звернулися в управління освіти. Так, вони можуть дати роз'яснення, але нас досить висококваліфіковані вчителі. Я пам'ятаю, мої діти отримали сонечки, сови, совенята, Василю, ти що там отримав на початку? Я вже отримував, ні, я, наскільки пригадую, у мене були букви. Там В, тобто були різні букви, але так як оцінки 1, 2, 3, 4, 5 не було. Репетиторство. Чому воно потрібно? Що не вистачає знань, яких в школі не дають? Репетиторство. Якщо якось торкатися частково теми репетиторства, потрібно згадати про профільне навчання. Візьмем мене на прикладі. Я хочу поступати в медичний вуз. Якщо в моєму класі він філологічний, є лише одна година хімії, це нереально вивчити той обсяг матеріалу, який буде на зовнішньому незалежному тестуванні. І звідси випливає проблема репетиторства. А якщо б в нас з'явилось в Україні, і я надію, що воно з'явиться через певний час, профільне навчання, я б міг вибрати ту школу чи той заклад, в якому дітей готують до медичного закладу, я б міг туди вступити і вже навчатися чисто по тих предметах, по тих пунктах, які мені будуть необхідні. Зрозуміло. Рухаємося далі. Знання іноземної мови. Знову новаторство з першого класу іноземна мова, з п'ятого класу дві у всіх школах, вже забули про спеціалізовані школи. Можливо, це і добре, і певно, що добре, і супер добре, коли діти знають багато мов, взагалі люди знають багато мов. Можливо, і добре, що з першого і з п'ятого класу, бо кажуть, чим менше, тим скоріше засвоюється, а тим більше, що якщо хтось обирає дорогою навчання в європейських вузах, як це зробив Василь Довган, він зі знакою закінчив Скалацьку загальноосвітню школу, а зараз вже студент другого курсу факультету соціальних наук і журналістики Нижньосілезької вищої школи, це Республіка Польща. Давайте послухаємо його. Я закінчив Скалацьку середню школу. Після закінчення середньої школи я поступив в Вроцлав на факультет журналістики, спеціальність журналістика спортивна. Хочу сказати коротко і ясно, що Скалацька середня школа мені дуже дала великі знання, велику практику. Але порівнюючи українську освіту і польську освіту на рахунок середніх шкіл, можу сказати це, що польська освіта має трошки свої переваги. Перше, навчання там на полегшеній системі, оцінювання теж на полегшеній системі. Оцінювання там, де від 1 до 5 балів. Тобто учень чи вчитель може спокійно пояснити, чому там двійка, чому трійка, чому п'ятірка. А в нас інколи самі вчителі вагаються, чи поставити дитині 8, чи поставити 10, чи поставити 12. Оце такі, це такі плюси. Ще один плюс польської освіти – це такий плюс, коли учень поступає в школу, і йому просто він має вибір, чи ходити на ці предмети, чи ходити на інші предмети. Тобто нема такого, що людину може заставити ходити, бо ти мусиш ходити на такі предмети вивчати, і такі предмети не вивчати. Тобто є така пластичність між предметами. Хочу, бо мені це подобається, а не хочу, бо мені це не подобається, мені це не цікаво.
Отакий досвід. Василь навчається, йому щасливого навчання і повернення в Україну з своїми знаннями. Ну, я би перше, щодо вивчення більше іноземної мови, ті всі новинки, які зараз у нас з'явилися. Ну, ви, по суті, все відповіли. Напевно, всі ми хочемо, щоб наші діти володіли більшою кількістю іноземних мов. І чим раніше це починати навчання, цим воно буде краще. Тому це однозначно, це все прекрасно, і тут не може бути ніяких. Одне «але». Тут є політична складова. Значить, сільська місцевість, інші райони України, розумієте, там, де немає викличів французької, англійської, німецької мови, або їх взагалі дуже мало, або поблизу зовсім їх немає, отам буде просто, буде нічого інше, як буде російська мова. І ця політична складова хвилює мене, як галичанина, як українця, як патріота на своєї землі. Оце мене хвилює. А щодо іноземних мов, чим більше діти будуть їх знати, тим прекрасніше. Яку вивчаєш мову? Вивчаю дві іноземних мови – англійську і французьку. Ну, як такої проблеми, я думаю, в цьому немає. Це досить добре, що зараз учні вивчають і їм надають змогу вивчити ці мови. Але, знову ж таки, в мене було одне прохання, що дати учню більший вибір, більший спектр іноземних мов. Тобто зараз це в основному англійська, французька, німецька, в деяких школах там ще російська і ще кілька інших мов. Якщо взяти взяти для прикладу Сполучені Штати Америки, там учень протягом одного класу ходить на 9 різних мов, тобто він кожен місяць вивчає різну мову, і тоді він бере на вибір ту мову, яка йому подобається. А в нас же ж не 9 мов можна вибрати, в нас всього лиш дві мови, навіть можна сказати. Тобто англійська це обов'язково. Тобто у вашій школі, наприклад, німецьку чи китайську ви вибрати не можете, якби її. Ну, німецьку можливо, але китайську неможливо. Зрозуміло. Днями у Львові відбудеться 20-й книжковий форум, і на ньому видавництвом України запланована акція «Скажи ні корупції в освіті», в нашій українській освіті. І зініційована вона через те, що у підручниках, затверджених Міністерством освіти та науки України, є сотні помилок, вважають видавці. Одне з гасел «Учителю, не бійся використовувати якісну літературу». Давайте слово надамо Ярославу Гринчишину, це головний редактор видавництва «Підручники-посібники», і тоді щодо помилок і взагалі щодо підручників. Будь ласка. Коли нам в руки попав цей підручник, ми почали його читати. І читаючи, я особисто допомогою своїх працівників знайшов 153 помилки. Безумовно, ви можете мені не повірити, як можна в першому класі на 140 сторінках знайти 153 помилки. Цьому не вірить ніхто. Ми ці помилки публікували в нас на сайті, ми відсилали їх в Міністерство освіти, ми ділилися з усіма, з ким тільки можна, що ці помилки в цьому підручнику є. І от вийшов тираж комерційний, тобто той, який потрібно дитині купляти за наші гроші. У мене маркером відзначені ті помилки, які автори цього підручника внесли в комерційне видання. От я вам пролистаю перші 20 сторінок. Одна помилка внесена, друга, третя помилка внесена, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Про помилки, про підручники, але швидко рухаємось, бо завершується програма. Про це вже ми чуємо в Тернополі, говорять, тому що освітяни, напевно, знають ці речі. Ну, тут важко щось коментувати. Давайте це сприймемо як інформацію і подивимося. Ні, я можу сказати, що просто тут одне слово. Значить, у освіті є от ці елементи комерції, все, і цим все сказано, розумієте? Це комерційний елемент. А як от заклик, гасло, що учителю підтримує якісні підручники, вибирає
їх і чи може вибирати? Ну, бачите, от є підручники, я от і бачу і в нас, є підручники, які є, тому що державно забезпечені, діти їх отримують. Але я бачу, вчителі, багато підручників, дали їм оцінки і не хочуть за ними працювати, тому що є кращі підручники. А з цими підручниками може бути проблема, бо вони можуть не мати грифу, або той гриф може в один момент десь пропасти гриф міністерства. Це велика проблема. Дякую, це велика проблема. Вибачте, що перебуваю, просто чекаю. Так, це велика проблема. І знову ж таки, вчитель не може сказати учневі, він може лише порекомендувати, яку книжку придбати. І зараз дуже велика це проблема в Україні, коли вчитель навіть сам не може визначити, з який кращий підручник, чи вчитися по тих, які видає держава, чи придбати якісь інші підручники, чи як бути в цій ситуації. Тобто це є велика проблема, якою потрібно зайнятися на сьогоднішній день. Добре, про зміст підручників, ну, трошечки зачепили. Мене цікавить, скільки важать ті книги, і як діти, особливо менших класів, молодших, їх взагалі носять до школи, не знаю. Чи потрібні в майбутньому ручка і зошит? Чи потрібні взагалі ці підручники? Можливо, потрібні планшети? Скільки часу необхідно проводити в школі? Що і коли встигають з'їсти діти? От про все хотілося б поговорити, але зараз реклама, а потім давайте про це коротко дуже. Реклама. Це «Межа правди» для тих, хто приєднався. Ми працюємо в прямому ефірі. Наш партнер, генеральний партнер програми – це будівельна компанія «Креатурбуд» і гасло «Компанії, які довіряють». А сьогодні в прямому ефірі говоримо з учнем 11 класом і з вчителем, директор гімназії, української гімназії імені Франка. І проблеми, ну, тобто плюси і мінуси шкільної освіти в нашій країні, в Україні. Скільки важить портфель, підручники? Я хотів відреагувати. Це, ну, дійсно. Ну, ми раніше говорили про те, що предметів дуже багато, відповідно, підручників багато. І гранець цей, ну, десь європейські норми є, десь 3 кілограми. В нас важче. Я бачу, як наші першокласники, п'ятикласники, ну, мені просто, я їм декотрим допомагаю просто. Я, наприклад, п'ятий клас не могла доньки підняти. Оптимально було б, щоб один комплект був в школі, один вдома. І це можна оптимально, але... Ну, молодші в школі не носять додому книги, не носять, ну, і це правильно, розумієте? Треба один комплект там. А нам взагалі потрібні підручники? Можливо, краще якийсь планшет, інтернет є. Навіщо той зошит, ручка, все собі пишеш? Звісно, ми всі йдемо в ногу з майбутніми і новітніми технологіями, і наука не стоїть на місці, розвивається, придумуються різні електронні книги, планшети. І це вже починається застосовуватися в різних навчальних закладах. В школах Європи взагалі забули, що таке підручник, і сказали, що він не є необхідним для дитини. Видали необхідні їм планшети з перед тим завантаженими програмами, які необхідні для навчання дітей. І це набагато полегшує викладання для вчителя і для учня. Знову ж таки, планшет важить 500 грам, може 800, і не більше. Але знову ж таки, з другої сторони, якщо подивитись, підручник він був завжди. І я думаю, що він буде також завжди. Тому що підручник, він це є підручник, на ньому є написано, це є листки, і з ним нічого не станеться. А комп'ютери, це є комп'ютер, немає світла, так. Сілу, заряд, пристрій. Я тішуся, що сьогодні такий момент такого випускника. Бачите, підручник – це книга, а книга – це все. Це написано, це запах, це в руки його можна взяти. Це, добре. Це побудовано на книзі, так що я дуже тішуся. Не лише знаннями з підручників, але ще і їжа. Їжа під час перерви. Що вони там їдять, як вони встигають? Я не знаю, велика перерва в гімназії скільки? Ну, гімназії в нас перерив по 10 і великий перерив по 15. Вони ніби встигають ось. Ну, в їдальні є все, але бачите, є. Там відповідно контролюючі органи, значить, контролюють і те, що потрібно, в їдальні все відповідає відповідним нормам. Все. Але бачите, все-таки діти, ми в центральній частині, діти виходять на вулицю, і якби я з цим не цей, і вони можуть десь щось інше купити і так далі. Але ми стараємось все-таки, що діти, лише би вони хотіли. Хотіли, і батьки провели, що вони хотіли харчувати, що вони похарчують. Час на відпочинок є після школи? Тільки суцільна школа, тільки навчання? Ні, ну, звісно ж, немає цілої школи. Школа у нас починається, ну, так, загальному з 9-ї години і завершується 3-4 година. Потім необхідний час, ну, до 2 годин, щоб виконати деякі предмети.
і інший час він залишається вільним. Але знову ж таки цей вільний час з проблемою з профільним навчанням він весь день на заняття з репетиторами. І потім навіть деколи так буває, що не вистачає навіть часу для того, щоб зайнятися тими предметами, які до яких ви не готуєтесь. Тобто часу немає в старших класах, особливо 11 класів, для відпочинку, для кохання, для я не знаю для чого, там для футболу, нічого немає, так? Немає. Все зрозуміло. Так. Анатолію, пане Анатолію, наскільки важкою є, як на вашу думку, професія вчителя? От коротко. Важка? Дуже важка. Дуже важка. Дуже важка. Дуже важка. Нервова? Ну, відповідальністю. Ну, відповідальністю. Все-таки особисті до нас приходять. Ми то особисті повинні дати все, що може бути, щоб вона потім в житті могла собі дати раду, щоб вона стала громадянином, щоб вона стала тим найвищим, чого ми дуже мріємо. Це дуже важко. І такі, як Василь, і мріють і стануть лікарями, а є діти, які мріють і стають, і навчаються, і стають, і хочуть бути вчителями. Такою є Наталка Рак, студентка 3-го курсу інженерно-педагогічного факультету Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Давайте її послухаємо. Вчителем хочу бути в першу чергу, тому що хочу поповнити лави викладачів, вчителів, які, до яких учням справді цікаво йти на уроки, на пари, щоб задоволені були нашою роботою як викладачів і учні, і їхні батьки, щоб якщо от як вчителька, то дати повну базу, з якою потім можна було піти і в університет, і якщо ти як викладач, то дати базу таку, щоб потім могли знайти діти хорошу роботу. Перспективи освіти нашої. Зараз дуже багато дітей виїжджає за кордон, учнів, абітурієнтів. І надіємося, що це припиниться. Надіємося, що наша освіта покращиться. Ну, вона не є, скажімо так, погана, але просто... Можливо, зараз учні думають, що за кордоном чимось краще, чимось буде більше роботи. Хоча, на мою думку, от, наприклад, педагогічний університет, він співпрацює із різними університетами в Європі. Ми, можна так сказати, європейський університет, диплом визнається і за кордоном. Тому перспективно в нас є також навчатися. Дякую, Наталі. От такої є її бажання і навчається, я думаю, буде хорошим вчителем. Наша програма завершується. Намагалася поговорити не лише про оцінки, як один з глядачів зауважив, на його думку, про як виховати, виростити особистість, людину з великої літери. І я думаю, що це не пафосні слова. Завершальні слова Василю, і хочу наперед забігти. Не так швидко пролетить вересень і буде перша неділя жовтня, натякаю, можливо, почнемо щось і вітати трошки. Прошу. Перш за все, я б хотів подякувати всьому своєму шкільному колективу, а саме вчителям школи номер 19. Подякувати директору Яремі Гані Васильівні і класному керівнику з курсу Олесі Володимирівні. Саме ці люди допомагають мені йти по життю, якщо не враховувати батьків, які також відіграють велику роль. І саме школа дає дитині перший поштовх і до навчання, до різних їхніх, можливостей. Дякую, Весю, що прийшли, і що активним був. Будемо слідкувати за твоїм майбутнім, тобі успіхів. Пане Анатолію, також ваші завершальні слова. Знаю, що 21 вересня – день української гімназії імені Франка, це що день народження гімназії. Так, прошу. Так. Я би хотів спочатку привітати всіх наших педагогів з початком навчального року, побажати віри, здоров'я, легкого навчального року, побажати таких учнів, як ми мали сьогодні нашого співбесідника. А всі, кому не байдужа історія і української гімназії імені Франка, всіх запрошуємо 21 вересня, день народження, це 115 років від дня заснування цього навчального закладу. Ми будемо раді бачити вас всіх у нас
у нашому рідному закладі. Ще раз дякую гостям, дякую глядачам, дякую генеральному партнеру нашої програми. Це будівельна компанія «Креаторбуд», компанія, якій довіряють. Не будемо перекладати все на школу. Батьки, до вас і до нас звертаюся. Сім'я, пам'ятаємо, найважливіші елементи виховання дитини своїм прикладом, власним прикладом. Повчання забудуться, а вчинки ваші будуть пам'ятати. Це межа правди. Як завжди кажу, робіть неможливе, можливе зроблять і без вас. Зустрінемось на програмі. Все. Дякую. Все. Дякую вам. Дякую вам. Ну, дякую. Ну все. Завтра повтор. В неділю також буде повтор. Прошу. Прошу. Так що дивимося, аналізуємо. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креаторбуд». Компанія, якій довіряють.